шановні сміляни. Сьогодні в нас студії директор комунального теплопостачального підприємства Ігор Павлович Щербатенко. Вітаю вас, пане Ігоре. Доброго дня. Днями в Ютубі з'явилися відео зі звинуваченнями Ігоря Роботенка в певних порушеннях. Ми вирішили ж з'ясувати з перших вуст, що це – наклеп чи щось інше. Пане Ігорю, ви можете прояснити ситуацію? Да, я так думаю, що це все-таки щось інше. Я сам в захваті подивився це відео сьогодні. Це була передача «Точку зору», яка веде пані Збарівська. Депутат Смілянської. Депутатської Смілянської міської ради. До цього я бачив ще одне відео, але ж співрозмовники в них дуже цікаві. Якщо там я бачив інтерв'ю з паном Голубцем, общественним діячем, як він зараз називається, я дуже не можу це коментувати, я не лікар і тому. Але те, що я сьогодні побачив, мене обурило. Ми в цій студії вже неоднократно спілкувалися з приводу діяльності нашого підприємства, ходу опалювального сезону. І моя задача була, перш за все, це задача менеджера, технічна задача, організаційна задача, провести опалювальний сезон, як це повинно бути. Ну, реально образцово. Незважаючи на примхи погоди, це було дуже непросто, незважаючи на примхи погоди, на перерахунки, ну, дуже було багато проблем, але вони були всі вирішені. Наразі ми підготуємося до нового опалювального сезону. І моя інженерна служба неоднократно робила такі зауваження, чи звертала мою увагу на те, що на обліку бухгалтерському є деякі речі, які, ну, скажімо так, странно рахуються. Пересорти це лі, чи якісь найменування. Тому за моєю ініціативою, була створена інвентаризаційна комісія, задача якої було все це розложити по полочках, щоб всі ці зауваження, які були до цього, вони були всі враховані. Ця комісія робила з 12.05 і закінчила роботу 22 травня. Давайте прояснимо смілянам, хто ж увійшов до цієї комісії. Це були виключні працівники? Це були працівники Сміла Теплокомуненерго. До неї залучався за згодою депутат міської ради Кривко Анатолій Іванович і виконуючий обов'язки начальника ЖКХ пан Гергель. У зв'язку з тим, що пан Гергель був звільнений, тому всі ці роботи, які ми провели, тобто, повинні були з паном Кривко десь, може бути, учора зустрітися і подивитися робочі матеріали, для того, щоб вже відповісти на ті всі питання, які задавалися. Але учора десь в 11.45 телефонує мені заступник міського голови Панищенко і каже, що от є розпорядження, яке дуже срочним образом потрібно провести інвентаризацію комунального майна підприємства. Ну, раз розпорядження є, я направив всіх технічних працівників, які у мене були, матеріально відповідальна особа, начальник технічного відділу, головний інженер, для того, щоб вони ці всі питання там на місці вирішили. Я був дуже здивований, що дощ, непогода, а тут такий кворум депутатів. Так би вони на сесію збігалися, як вони всі вдруг збіглися, щось там виясняти. Ну, ладно, це ж таке, це робота, це забота комунальному майні, не питання. Але коли я вже по відео побачив, як громадський діяч Голубець, з якою там папкою, з якими там фотографіями, з якимись там документами прямо прямував туди, коли йому потрібно, щось там почав вказувати, мені чомусь на думку прийшла прислів'я таке – на ворі і шапка горить. Тобто людина знала, куди йти, робити? Я так побачив, що людина знала, куди йти, що робити, на що указувати. Ну, дуже це здивувало. На зауваження головного інженера, ну що ж, раз ви комісія, раз ви прийшли подивитися на комунальне майно, давайте подивимось усе. Наприклад, от стоять два котли в упаковці. Чомусь один новий, другий чомусь один старий. Чому? Нас це не цікавить. Як заявив пан Бажей, Петр Іванович,
Ми виконуємо вказівку міського голови. Це депутат Смілянської міської ради. Совершенно вірно. Іменно по цьому питанні провести розслідування. Не вопрос. Виявивши, чи щось там не побачивши, чи побачивши те, що вони хотіли виявити, чи не виявити, були визвані представники Національної поліції. Я дуже вдячний пану Обожею, що він це зробив, тому що якщо б він це не зробив, це б зробив би я. Вся ця комісія місяць з поліцією приїхала до нашого офісу. Це було вчора? Вчора, так. Це було вчора, десь між 11 годиною і десь часами двома. Ну, ми надали, я надав необхідні пояснення представникам поліції, я надав необхідні документи, які требувалися для роботи цієї комісії. І дуже сподіваюся, що ця комісія виважено, об'єктивно оцінить всі ці документи, всі ці пояснення і зробить якісь висновки. Я дуже сподіваюся, наголошую, що працівники Національної поліції провели своє об'єктивне розслідування, тому що, повторюю, у мене таке, знаєте, як Остап Ібрагімович Бендер говорив, все украли до нас. То я дуже хочу, щоб всі ці факти були самим тщательним образом розслідувані. Тому що, ну, що пана Боже, що общественний діяч Голубець. Мені дуже шкода, що до цієї компанії був залучений Прус, головний інженер, бивший, поважна людина, який кожну гайку знає. Але і туди його що привлекли, як великого спеціаліста. Він також є депутатом Смілянської міської ради. Також депутатом, так. Повторюю ще. Мені дуже було так цікаво, щоб ці всі депутати на сесію так би збігалися, як вони збіглися під дощом щось там вирішувати. Але ж ладно. Комісія повинна працювати. Мені сьогодні на стіл положили звіт, який наша комісія внутрішня провела. І результати, які є в цій комісії, вони, ну, по деяким пунктам совпадають з тим, що поважна комісія вдруг там щось вилучила, так? Тому по результатам нашої інтерв'юційної комісії я предполагав, що буде службове розслідування, перш за все, внутрі підприємства, тому що встановлені деякі факти та несоответствия в тому обладнанні, яке у нас є. На жаль, коли була передача всього цього обладнання, інвентаря від Енергоінвесту, на нашому підприємстві немає практично ніяких ні документів, ні паспортів. Ну, документація, на жаль, відсутня. Але чомусь у пана Голубця вона була присутня в повному обсязі. Ну, напевно, чоловік знав, що він робив і на що він йшов. А чому річ? Річ іде обладнання, яке десь в районі 7-ї котельні так років так 20. Під сонцем, під дощом лежало. Я, на жаль, ну, скажімо так, в очі його не бачив, але на зауваження моїх працівників, що, ну, дійсно живіє і без охорони. І при нагоді я дав розпорядження, щоб це обладнання було перевезено до бази на Крилово, де воно знаходиться на відповідальному зберіганні у відповідальних ліц. І з того моменту, як це прийшло, почалась якась возня, почала Крівко Анатолій Іванович і там прочі, скажімо так, відні лідери політичного бомонда міста Сміла, почали щось таке, я не розумів, що ж таке, що коїться, ну просто не розумів. І мене дуже дратувало, що замість того, щоб проаналізувати роботу підприємства нашого, допомогти, може бути, якимись вчинками, порадами. Щось таке там, що там за котли, якісь там генератори, що то таке мілке. Я спілкуючись з тим же паном Кривко, я говорю: пан Кривко, а що вас цікавить? Та мені там хтось щось сказав, ну розумієте, таке там маячня. Місто того, щоб займатися містом, навіть нашим підприємством. Я неодноразово звертався до всіх, шановні. Ми виконали свої зобов'язки. Ми зараз перейшли на підготовку до опалювального сезону. Більш того, наше підприємство знаходилось на грані сриву опалювального сезону в кінці
січня. Тяжкі перемовини з НАКом, але нічого не повторилося те, що було до того. Отсутствие номінації, розбаланс, штрафи. Більш того, уже зараз, в кінці мая, ми перед НАКом закрили із собственних коштів 3 100 000 по переведеним боргам. Тобто ми виконали зобов'язання Смілянської міської ради. Ну, плечем ми повинні були підставити, але у нас попереду 4 місяці підготовки до опалювального сезону. Наші споживачі в більшості своїх з нами розрахувалися. Зараз ми ведемо претензійну роботу, та деякі споживачі, які там розтягують свої проплати по всьому сезону, нам проплачують дуже мало коштів. І може так статися, що ми просто, ну, скажімо так, номінально підготуємося до цього опалювального сезону. Ми можемо хоч завтра запуститися і надавати послугу. Ми зараз чекаємо деяких пояснень, яка буде ціна по газу, і готові вже розрахувати тариф і його оприлюднити. Я допускаю, що ці, ну, скажімо так, цифри будуть вполне приємлими для людей, які сподіваються користуватися центральним опаленням. Ми проводили опитування серед своїх абонентів. Дуже цікаві цифри. Ми опитали порядка 2,5 тисяч абонентів. Два основних питання. Чи задовольняє вас центральне опалення, чи плануєте ви відійти на індивідуальне опалення? 2/3 задоволені центральним опаленням. Там є але, є там якісь там просьби, хотілося б дешевше, приймається. І тільки 18% вирішили перейти на індивідуальне опалення. Тому дуже багато питань, дуже багато роботи. І якщо оці кошти, які ми зараз витратили на те, щоб закрити це, не переведені до борги, не повернеться до нашого підприємства, ну що ж, ну, ми можемо повторити, ну, таку непросту судьбу в УДГЕО, коли ми зараз останемося без заробітної плати, коли ми зараз останемося без матеріальної підтримки. Ми на сьогодні, на жаль, перейшли працювати в дводенний режим. Так от у мене питання до шановних депутатів. Так, може бути, оце потрібно вирішити? Може бути, от вам пора зібратися в той залі, свої всі от ці от суперечки і, извините мене, палату номер 6 ісключіть і все-таки вирішити це питання, а потім будемо розбиратися. І дуже мені, ну, огидно, коли вчора починала роботу комісію, 26-го потрібно роботу комісії завершити, перш за все міському голові положити на стіл результати, а не вибігати в ефір і неперевіреними фактами спекулювати. Ну, я так розумію, пан Бажей все ж таки робив десь правоохоронних органів і повинен бути хоча б хоч якийсь кодекс. Тобто у вас ще питання, чи бачив звіт цієї комісії міський голова, ну, який першим мав його бачити? Я його не бачив. Я його не бачив. Взагалі для мене це була несподіванка, але я розумію, це депутати, це розпорядження міського голови. Я повинен ці всі вимоги виконувати. Я ці вимоги виконав. Будь ласка, будь-який документ. Я взагалі завжди всім казав, шановні, мої двері завжди відкриті. Ніколи ще не було такого, що хтось прийшов, я там щось чи не надав. Я підзвітний громаді, і я лише такий технічний менеджер. І не більш того. Тому от така ситуація, звісно, мене турбує, і вона мене збентежила. Я повторюю, я ніколи не, ну, мене не симпатизували ніякі політичні дрязги, якісь там розмови. У мене є технічне завдання, щоб підприємство працювало, воно було прибутковим, і ми надавали якісну послугу. Але те, що відбувається наразі, ну, я за пана Голубця взагалі, так, з моєї точки зору, недорозуміння просто, скажімо так, в історії підприємства. Коли чоловік говорить... Не будемо про це в ефірі. Не будемо, так. Да. Ну, ладно, ну, вже, знаєте, немножечко емоції, коли чоловік говорить про честь, про чесність, заявляє, як він добре в минулому році підготував підприємство до опалювального сезону з арестованими рахунками, з боргами, з голими трубами. Зате ми десь вкопали 4 мільйони гривень в якусь там перемичку, який під великим-великим питанням.
вона щось оправдала, які там ціни були вложені. Я не буду оприлюднювати ще якісь там факти, пускай цим дійсно займеться компетентні органи і винесуть цьому питанню відповідну огласку. Дякую, пане Ігоре. Сьогодні Ігор Равутенко в нашій студії спростував звинувачення і радить депутатам займатися більш нагальними і потрібними справами. Дякую. Дякую, пане Ігоре. На все добре. Будь ласка.